Російська армія почала атакувати українські міста іранськими дронами камікадзе. Напередодні безпілотники вдарили по Одещині, Миколаївщині та Харківщині. Є загиблі та зруйновані будинки. ЗСУ збивають дрони всіма доступними методами, але противник використовує нові тактичні прийоми. А чи лякає вас використання Росією дронів камікадзе? Та як на тлі цього оцінюєте ризики для безпеки Одеси? Я ж не військовий, мені це складно якось ризики оцінити. Але мені здається, такі ж самі ризики, як і з любими ракетами. Звичайно, ризики є, звичайно, не треба нехтувати повітряною тривогою. Але я вірю в наше ППО, вірю в ЗСУ. Ви знаєте, це ужасно. Я просто не знаю, чому от весь Запад не може платитися, щоб поставити кінець цьому всьому безпреділу. Я живу в центрі міста і практично я вже не пам'ятаю, яку ночь я спала, розумієте? Постійно сирени, постійно от це от хлопки цих дронів, постійно волнуєшся, щоб це не було рядом, розумієте? Неужели нельзя одного больного на голову великорусского шовиниста, императора в кавычках, извините, я не хочу говорить нелестные слова, я их не умею и не хочу, но это же просто ужасно, надо закончить конец, надо, чтобы Запад сплотился, чтобы наконец-то Германия начала больше нам это вот, этой сброи большой, кажется, потому что вроде ребята есть патриоты, которые желают всей силой и душой, но им надо просто чем-то воевать. Отношусь, конечно, негативно. Негативно со стороны российской агрессии. По моему мнению, они уже идут на крайние меры в атаке на мирное население. Опасность, ну, несут опасность, конечно, представляет какую-то опасность для мирного населения, для администрации городской. Ну, опять же, уезжать я не планирую. Я з Миколаєва, тому це для мене новина. А для Одеси, я скажу так, так, це новинка і це війна. Інакше ніяк не може бути. На жаль, жертва є. Тобто, ну, це погано. Другий раз їх, на щастя, збили так, що обійшлося без жертв. На мою думку, перш за все, вони небезпечні тим, що наші системи ППО не так налаштовані, щоб їх ефективно збивати, але вже ж активно вчаться. І, тобто, я думаю, що правило залишається таким самим – знаходитись в укриттях і дотримуватися безпеки. Тобто це ще одна зброя хитра від держави, що більше не знає, як захищатися і як себе проявляти. Тому нам просто треба бути обережними, як і завжди.